12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день усім. Три дороги для Тимошенко. Європейські президенти віщували майбутнє політичної бранки. До удару готові. Пхеньян в очікуванні навчань Південної Кореї і США. І нові Ейнштейни на горизонті. У Стокгольмі назвуть ім'я нобелівського лауреата з фізики. Подальшу долю Юлії Тимошенко обговорювали у Кракові президенти Німеччини, Італії, Польщі та України. Наразі Броніслав Комаровський, Йоахім Гаук та Джорджо Наполітано пропонують три шляхи для української політичної бранки. Варіант перший. Якщо Юлія Тимошенко лікуватиметься у Брюсселі до 15-го року, то її повернення буде залежати від результатів виборів. За умови виграшу кандидата від опозиції, екс-прем'єр зможе спокійно повернутися в країну. В разі нового президентського терміну Януковича їй доведеться повертатися у колонію. Варіант другий – помилування, запропоноване Януковичу Коксом і Квасневським, як альтернатива лікування Тимошенко у Німеччині. І третій варіант, проти якого одразу заперечив президент Німеччини – узагалі зняти вимогу про звільнення екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Нагадаю, 4 жовтня президент звільнив з посади головного обвинувача екс-прем'єрки, першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна. А через кілька годин Тимошенко заявила про готовність виїхати на лікування до Німеччини. І ще одна європейська тема. Режим вільної торгівлі між Україною та країнами Євросоюзу може запрацювати вже до літа наступного року. А про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Станеться це, якщо буде реалізовано найкращий сценарій. А саме, якщо після підписання угоди про асоціацію усі 28 країн-членів ЄС швидко ратифікують цей документ. Попри те, що Микола Азаров відбув до Білорусі, із вимогами до нього під Кабмін прийшли люди, активісти з мережі людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом, а також пацієнти і лікарі клініки «Лавра», закликають прем'єра припинити геноцид інфікованих українців. На місці події Олена Опанасенко, від неї останні подробиці. Олено, яке на цей момент становище із клінікою «Лавра»? Вітаю тебе, Віталію. Зараз під вікнами урядовців зібралися активісти всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом. І зі своїх вікон урядовці можуть бачити близько 600 пар взуття, котрі виклали активісти ось тут на паркані. Колись це взуття носили інфіковані пацієнти, їх не стало, можливо, саме через те, що вони не отримали належної медичної допомоги. Поруч зі мною також активістка всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ-СНІД, пані Ганна Константінова. Що символізує це взуття, пані Ганна? Ну, сегодня мы говорим здесь о геноциде. Сегодня мы говорим здесь об отчаянии людей, которые живут с ВИЧ в связи с ситуацией, которая сложилась вокруг клиники «Лавра». Как мы знаем, в июне месяце нами был подписан меморандум. С одной стороны, его подписали представители Киево-Печерской «Лавры», со второй Академии медицинских наук Украины и ВИЧ-позитивные пациенты Украины. Все обещания, которые были даны со стороны чиновников в данном меморандуме, были нарушены. На сегодняшний момент пациенты из клиники по улице Лаврской были выселены. Здание по клинике Амосова, которое было обещано ВИЧ-позитивным пациентам как альтернатива для переезда из клиники Лавра, недостроено. Это объект, на котором идет стройка, где нельзя получать квалифицированную помощь. Там маленький амбулаторный учет, а стационарной помощи не может быть и речь. Это строительный объект. Сегодня мы говорим здесь, принеся сюда эту обувь, мы хотим, чтобы люди, которые принимают решения за судьбы ВИЧ-позитивных людей в этой стране, видели стоимость их решений, видели реальный номинал купюр, которыми платят ВИЧ-позитивные люди за те решения, которые люди принимают в этом здании. Сегодня мы говорим о том, что если для ВИЧ-позитивных людей не будет создан стационар, если у них не будет возможности получать квалифицированную медицинскую стационарную помощь, эта гора обуви может становиться больше, она будет становиться больше. Вы видели объемы, это то, что создали, это то, что собрали 6 социальных работников всего за 6 дней.
Дякуємо. Наразі така інформація. І також відомо, що близько 2000 людей, котрі були на обліку в клініці Лавра, опинилися без стаціонарної допомоги. А які найбільші втрати, скажіть, будь ласка, якщо... Сегодня врачи говорят нам о том, что с 28 августа, то есть с того дня, как клиника должна была переехать, на сегодняшний день мы не досчитались 5 пациентов. Мы не хотим рассматривать даже другие варианты, кроме того, что у этих людей был бы шанс, если бы в клинике Лавра был стационар, если бы у них, если бы у врачей была возможность, географическая возможность оказать тем людям помощь. Поэтому, когда мы говорим о геноциде, мы ничуть не преувеличиваем и не манипулируем понятием, мы говорим о том, что иначе как преступлением перед человечеством, действия господина Сердюка из Академии медицинских наук Украины назвать нельзя. Дякую, пані Ганно. Отже, на цей момент залишається лише надія, що урядовці, під вікнами яких зібралися активісти, дослухаються і приймуть відповідні заходи. Італію. Олено, дякую за інформацію. Це була Олена Опанасенко. Вона розповіла про акцію протесту всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. У врадіївських гвалтівників знайшли наркотики, мисливську зброю і важливі слідчі документи. Про це під час суду у справі про зґвалтування Ірини Крашкової заявила прокурор Наталія Висоцька. Засідання почалося о 10 ранку. На лаві підсудних лейтенант міліції Дмитро Поліщук, капітан Євген Дрижак та таксист Сергій Рябіненко. У залі суду маємо власного кореспондента Оксану Сегінь і від неї останні подробиці. Розпочалося судове засідання промови прокурора Наталії Висоцької. З її промови стало відомо, що Євген Дрижак приховував злочини, зберігав у себе вдома наркотичні засоби, а Дмитро Поліщук торгував зброєю і підробляв документи про її зберігання. Коли він був інспектором дозвільної служби, я маю на увазі Поліщук, він купував зброю у населення, а потім продавав її у два рази вище. Прокурор зачитав обвинувальний висновок. Під час цього сама прокурор Наталя Висоцька, мені здалося, що вона навіть готова розплакатися, коли вона розповідала про те, як вчинили із Крашковою. Коли після зачитування обвинувального висновку прокурора спитали обвинувачених, Дрижак відповів, що він не визнає себе винним. Поліщук сказав, що визнає себе винним частково. Рябиненко сказав, що визнає себе винним теж частково. Кудринський сказав, що не визнає себе винним взагалі. Ірина сиділа досить мирно і тихо, але коли Дрижак сказав, що він не визнає себе винним, вона була трохи обурена, і я бачила по її обличчю. Зараз тривають допити обвинувачених, вони закриті. Скільки вони протягнуться, ще ніхто не знає. І до важливих подій за межами України. Північна Корея привела війська у бойову готовність. Пхеньян оголосив підвищену тривогу відповідь на наміри Південної Кореї провести військові навчання зі США. КНДР погрожує Сполученим Штатам катастрофічними наслідками, якщо ті уведуть до Сеульського порту свої військові кораблі. Мовляв, Вашингтон насправді планує атакувати Пхеньян. Сполучені Штати спільно із Південною Кореєю та Японією планують триденні навчання, які мали початися уже сьогодні. Утім, їх відклали через тайфун біля Корейського узбережжя. У відповідь на закиди Пхеньяну Сеул повідомив, що його армія теж готова до рішучих дій у випадку провокацій із півночі. Усі підрозділи та корпуси Корейської народної армії отримали терміновий наказ від Верховного командування переглянути затверджені плани операцій та бути готовими до початку військових дій у будь-який момент. Ми гадаємо, що терміновий наказ півночі про бойову готовність – це спроба не дати американському авіаносцю прибути до нашого порту. Нині наші Збройні Сили уважно стежать за пересуванням військ КНДР і повністю готові до рішучих дій у відповідь на можливі провокації.
Таліби погрожують розправою нобелівській номінантці. Пакистанські бойовики обіцяють здійснити новий замах на життя 16-річної правозахисниці Малали Юсуфзай, фаворитки цьогорічної Нобелівської премії миру. Ще в 11-річному віці Малала почала вести блог, розповідаючи світу про життя під контролем талібів. За це радикали здійснили замах на її життя. У 2012 році вони розстріляли автобус, на якому Малала їхала до школи. Нині дівчина із сім'єю отримала притулок у Великій Британії. Нещодавно Малала удостоїлася премії імені Анни Політковської. Її присуджують жінкам, котрі борються за права людини у військових конфліктах. Чи отримує 16-річна противниця талібів премію Нобеля, дізнаємося вже у п'ятницю. І до власне теми Нобелівської премії нові Ейнштейни на горизонті. Сьогодні Нобелівський комітет оголосить ім'я лауреата найпрестижнішої нагороди у галузі фізики. Цьогоріч фаворитом Нобелівської премії є 84-річний британський науковець Пітер Гіггс із його теорією існування бозона Гіггса. Минулого року вченим вдалося виловити цю елементарну частинку у великому андронному колайдері. Утім, розділити Нобелівську нагороду можуть найбільше три науковці, а над теорією Гіггса працювали аж шестеро. Хто ж із них отримує цього року звання найвидатнішого фізика, повідомлять уже за півгодини на оголошення переможця у Каролінському університеті у Швеції. А ми розкажемо про це у випуску о 15-й годині. І повертаємося до подій в Україні. Покарати урядовців гривнею, вимагає Віталій Кличко. Лідер УДАР пропонує позбавити міністрів зарплати за те, що досі не подали проект державного бюджету на наступний рік. Більше подробиць про сьогоднішні події у Верховній Раді знає Олена Стецюк. Вона є з нами на зв'язку у межах рубрики «Парламентський контроль». Олено, добрий день. З чого почався робочий день депутатів? Ви знаєте, маємо певні технічні проблеми із зв'язком з Оленою Стецюк із парламенту, тому усі ці подробиці, про які, власне, я вже анонсував, ми про це розкажемо у випуску, який буде у нас рівно о 15-й годині. Друзі, вдалого дня усім, дякую, що дивитесь.